Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Лазарчик Катерина, мені 13 років. Навчаюся в Ужгородській дитячій музичній школі номер 1 імені Петра Ілліча Чайковського. Викладач Марія Мудрянинець, концертмейстер Іванна Томчич. Я люблю співати, тому неодноразово приймала участь в концерті з Закарпатським хором та естрадно-духовим оркестром. До вашої уваги, українська народна пісня «Нащо мені чорні брови» в обробці Кауфмана на слова Тараса Григоровича Шевченка.